Ну, Росія буде наступати, вона буде намагатись наступати. Питання в тому, наскільки вірогідна її перемога. Цієї вірогідності немає. Ми бачили, що Росія масштабно наступала і рік тому, коли почала цю війну абсолютно безглуздо, і воно не потрібно Росії. Але ну, почали наступати. Так само можуть наступати і зараз. Це не каже, що вони спираються на здоровий глузд. Тому що де здоровий глузд, де Путін. Це зовсім різні речі. От. Однак масштабний наступ у них вже не такий, як був рік тому. Тому що рік тому у них було на 10 тисяч одиниць бронетехніки більше. А це дуже суттєві втрати, які вони понесли за цей час. І замінити цю техніку їм просто нічим. Тобто, ну, стара техніка, старі боєприпаси. Вони будуть намагатись брати саме чисельністю, саме масштабністю, тому що іншого виходу у Путіна, власне, нема. Тому що йому або здаватись треба негайно, виводити війська за кордон, на кордони 91-го року, або він буде втратити свою владу. І, відповідно, втратить владу, може свободу, може й життя. Він це прекрасно розуміє, тому що традиції міняти царів, які, скажімо так, налажали в Росії, вони досить давні. І от вони будуть намагатись зараз Путіну просто вижити. У нього немає іншого вибору. І він починає за рахунок життів своїх громадян намагатись зберегти своє власне життя. От те, що відбувається. Тому ну, буде він намагатись щось робити. Наскільки це вірогідно? Ну, давайте подивимось, як це відбувається на теренах Росії. Він викликає генералів, топає ногами, кричить, чи тихо говорить, неважливо, неважливо. Але примушує їх доповісти йому, що у них все гаразд, що вони можуть наступати. Але брешуть трошечки. От. Ну і кажуть, що от, да, може. Але ж самі знають, що ні. Що нема сил у Росії наступати. Однак головному Верховному доповідають зовсім інше. Ну і далі вони будуть, звісно, наступати, незважаючи на те, що Росія не готова до такого наступу, що Росія не має на це сили, ні економічної, ні військової, ні політичної. Однак, ну, знову ж таки, питання здорового, нема там здорового. І це ми бачили вже протягом майже року. Ну і перед цим, звичайно, теж. Пане Михайло, ці слова особливо значуща розмова. Так висказався президент про ставку головнокомандувача. Що це може значити? Ми говоримо про що? Про нашу оборону, про готовність, про контрнаступ. Що, як на вашу думку, як військового експерта, вкладено в ці слова? Знаєте, у мене є моя думка, але я з нею не згодний, тому не хочу висловлювати її в ефір. Але, друзі, на відміну від нашого ворога, наше керівництво, воно досить прагматичне, і наше керівництво оперує тими даними, які реально, тими позиціями, які реально існують. Тому я думаю, що ті речі, які обговорювались на ставці, вони передбачають дії, які були б неочікуваними для нашого ворога, і які б дозволили зберегти і за життя наших громадян, і життя наших вояків. Тому ну, брехати не хочу, а просто давайте помовчимо. Я певен, що наші командири, вони знають, що відбувається, як відбувається, і керуються саме здоровим глуздом і великим прагматизмом, тому що нам треба виграти цю війну, а не одну битву. 100%. Так. Пане Михайло, пан Вільям Бернс, це очільник ЦРУ, він говорить про те, що ці 6 місяців ну, будуть кардинальними, ну, тобто вирішальними в цій війні, дуже серйозним етапом, чи, точніше, періодом для України. Наскільки ну, от його такі ці заяви сприймати? Ми ось недавно чули про 2 місяці найсерйозніших, перед тим були тижні найсерйозніші, зараз 3 місяці, але це все-таки очільник ЦРУ.
Ну, ми бачимо, що ЦРУ має абсолютно достовірну інформацію про ті події, які відбуваються, в тому числі в Кремлі. Певно, що вони мають інформацію про те, що Кремль буде задіювати всі ресурси, які у нього є, всі можливості, які у нього є, для того, щоб атакувати Україну. Тому що такої ганебної поразки, яка очікує Росію, вони, звісно, не очікували. І росіяни будуть зараз піднімати всі свої сусіки, всі свої можливості, всі свої там ресурси, які у них є, яких навіть нема, для того, щоб атакувати Україну. От те, що нас очікує. Звісно, що Росія – країна дуже велика. Ресурсів в них багато, які накопичені ще з часів Радянського Союзу, накопичувались вони там десятиліттями. Хай воно старе, але воно небезпечне, вбивче і так далі. Тому пан Бернс абсолютно логічно і прагматично каже, да, буде важко. І я можу сказати, що якщо нам поталанить, то це важко буде один місяць. От. А в гіршому випадку буде 6 місяців. Все залежить від того, наскільки розумними будуть дії нашого ворога. Ну, найрозумнішими буде для нього, звісно, це відступити. Для ворога прямо зараз. От. Але вони будуть бикувати, вони будуть лізти. І будуть лізти, на жаль, в одному випадку або активно, от зразу всі, або будуть розтягувати цей процес на тривалий час. Однак вирішальним, знову ж таки, буде час до кінця березня. До кінця березня? Буде вирішальним, тобто вже буде, звісно, ну, якщо буде, ну, як воно буде? Ну, скоріш за все, вони підуть в атаку, отримають люлей, отримають хорошо. От. Для того, щоб якось втерти свої соплі, вони будуть кидати в бій ще і ще і ще. Але буде вже зрозуміло, що той веде вже в нікуди, і власне ресурси будуть закінчувати. Тому от ці місяці будуть вирішальними, тому що вони спочатку отримають, а потім будуть вже довго плакатись про те, що як багато вони отримали, і будуть намагатись кинути в бій все більше і більше. Тобто, ну, я думаю, що така буде логіка дій і наших противників. Тобто, у них немає іншого вибору, у них немає іншого ресурсу, крім людського. І, відповідно, процеси, які будуть відбуватись, вони, ну, досить очікувані, тому що вони знаходяться як щур в лабіринті. Тобто, як би вони не бігали, але відомо, де сир і відомо, який лабіринт. Ну, от так є. Але сир там буде пастка. Ну так. І Путін там, до речі, на днях казав, да, про те, що все-таки в нас ще там щось лишається, незважаючи на танки на наших кордонах. Ну, хай говорять собі, що хочуть. Сподобалося, як він плакався, що а на бортах у них кресты. І такими страшними очима подивився. Це було дуже цікаво. Так. Ще коли тільки дали, Германія прийняла рішення про виділення 14 перших леопардів, 2А6, майже, ну, найбільш сучасної модифікації. У мене була така, на сторінці в себе я написав, що будь ласка, не старайте хрести, тому що росіяни будуть... Да, Вермахт, ну, тут вже буде в цій історії на правильному боці. Пане Михайло, дуже вам вдячні за розмову і за вашу аналітику, і за ваше бачення, і те, що ним поділилися з ними цієї... Все буде добре. Все буде Україна, так, цієї перспективи.